Фізична культура та спорт є запорукою здорової нації, тож в нашій країні цьому питанню приділяється багато уваги. Так, 16 вересня у Краматорську відбулися змагання з футболу серед команд Східної та Західної України. Головним організатором таких масштабних змагань стала політична партія «Розумна сила», представники якої ставили перед собою єдину мету – об'єднання дітей Заходу та Сходу, спілкування без обмежень серед юних спортсменів, що прибули до Краматорську зі Львова, та укріплення спортивного духу дітей-сиріт. Сразу хочу поблагодарить футбольный профессиональный клуб «Олимпик», который значит, наши партнеры. Очень хочу поблагодарить губернатора Донецкой области, который поддержал данную инициативу проведения данного чемпионата. Сюда приехало со Львова три команды с интерната. Это дети, которые покажут всей нашей стране, что не надо нас разделять, а наоборот надо всех объединять. Что действительно это надо делать. И уже сегодня от них поступило предложение с Донецкой области команды привезти во Львов, чтобы наши дети общались, чтобы не было между нами никаких различий языковых, никаких там духовных, никаких. Мы должны сегодня все это делать, созидать, помогать, объединять, и чтобы между нами, между Западом и Востоком не было границ. Такие заходы потрібно проводить, потому что все, что несе что-то доброе, позитивное и здоровое для наших детей, воно в перспективі воно принесе ще більші плоди. От сьогодні дітки отримують подарунки, вони отримують задоволення від гри, від спілкування між собою. Пам'ятні подарунки від благодійного фонду – це чашки пам'ятні саме з нанесеним логотипом сьогоднішнього свята, щоб вони могли пам'ятати про сьогоднішній день, щоб була така згадка. Урочисте шикування, представлення команд учасників та побажання приємної і результативної гри від організаторів змагань підбадьорює юних спортсменів. Огромне спасибо хочу сказати представителям Львовської області, що не постіснялись приїхати сюди. Все-таки це родина моя. Ну і саме головне, щоб не оттягувати время, смотрю, у всіх спортсменів глаза вже горять, зіграти. Пусть победит сильнейший. Спорт соединяет людей. Спорт – это мир. Он несет. Прежде всего, это культура. Перед початком змагань футболістів Донецької та Львівської областей приїхали підтримати Покровська команда з черлідінгу, а також Київська команда «Укрфрістайл», яка стоїть біля витоків футбольного фрістайлу в нашій країні. Команда заснована 6 травня 2008 року і є першою професійною командою футбольного фрістайлу в Україні. Початок змагань. Після жеребкування першим розпочинають гру команди Слов'янська та Бахмуту. Наступні – львів'яни. Унікально, що діти зі Львова виявили велике бажання їхати на турнір до Краматорська. Для них немає кордонів та їх не лякає війна. Кожен спортсмен із задоволенням спілкувався із своїми ровесниками зі Східної України. Подобається поле, дуже гарно у вас в Донбасі, люди приємні. Серед 14 команд, які взяли участь у змаганнях, кожна очікувала на перемогу, а кожен гравець гідно оцінював майстерність суперників. Львівські хлопці відчували себе на Донецькому полі цілком впевнено. І яскравим тому підтвердженням стали перше, друге і четверте місця, які дісталися саме їм. Третє місце отримала команда «Смарагдове місто» з міста Лиман Донецької області. Після цікавої та результативної гри довгоочікувана нагорода переможців від політичної партії «Розумна сила», чудові подарунки, які стануть гідним пам'ятним знаком переможцям змагань та нагадуванням, що діти Сходу та Заходу України – єдине ціле незалежної держави.